Усмішка змінює суворий погляд учительки, коли вона бачить прізвища своїх першокласників. Здесь я беру журнал і йду к своїм любимим деткам. В класі семеро дітей. Для сільської школи це немало, каже Сніжана. Дорівнює скільки? 40. Молодець, вірно. Я нічого не знав, але вона мені допомогла і я все знав. Сніжані 19 років. Вона закінчила саме цю школу кілька років тому, а після університету повернулася сюди працювати. З класу 5-го у неї було стремління к учебі, їй нравилося це, і вчителі теж об этом заметили. Але мрія стати вчителькою могла і не здійснитися. У Сніжани виявили вроджену ваду серця. Это было лет 13-14, мне поставили діагноз. Со временем моє состояние стало ухудшаться. Врятувати дівчину могла термінова дорога операція. От этой операції зависела моя життя. Сума була дуже велика і неподібна для нашої сім'ї. І тому нам посвятили обратитися в штаб пленарних медов. Отвір в життєво важливому органі закрили оклюдером. Благодаря фонду Рената Ахметова мені зробили операцію, встановили оклюдер і тепер моє серце здорове. У межах проєкту фонду «Адресна допомога» необхідне лікування дістало 11,5 тисяч людей. Більшість із них – діти. Ринату Леонідовичу Ахметову я би хотіла сказати огромніше спасибо за те, що він робить, за те, що він буде продовжувати робити, тому що без його допомоги ми б не справились. Тепер Сніжана знає, що слово «операція» не таке вже і страшне, і готова підтримати батьків і дітей, на яких чекає життєво важливе лікування. Тим людям, яким це все предстоїть, я хочу пожелати, щоб вони не боялись і вірили в краще. Таких послань уже десятки. Їх вручають сім'ям, які звернулися по допомогу до фонду Ріната Ахметова. Письмо – це дуже потрібна річ. Ті, хто це пережив, можуть запросто їм розказати, підтримати, саме головне, в трудну хвилину, тому що кожен чоловік в таке час нуждається в підтримці. Після робочого дня молоду вчительку вдома зустрічає мама. Я знаю, що у тебе не тільки здорове серце, але й добре серце. Так тримайтеся. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас».